Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Амінь. Дорогі отче, крутий гумене Іване, отче, крутий гумене Франциску, отче ігумене, отче ректоре, Пантелеймоне, отче ігумене Йоно, всі отці ігумене, дорогі отці, дорогі брати-семінаристи, дорогі брати і сестри, дорогі сестри Василіянки, дорогі діти, дорога молоді. Цей тривожний час, який припав нам, щоб наше покоління пережило, ми, дорогі, часто ставимо собі запитання. А де є Господь Бог цей час, коли на фронті гинуть молоді люди, коли ворог руйнує наші домівки, плюндрує нашу землю? І це складне питання, дорогі, настільки може глибоко закорінитися в нашому серці, що в тих пошуках ми іноді губимося. Шукаємо відповіді в Божому Слові, читаємо його, роздумуємо над ним. І нині, у цю таку урочисту днину, в якій припало і неділя Воскресіння Христове, і Собор Пресвятої Богородиці, і неділя після Різдва, в якій ми згадуємо святого пророка Давида, святого Йосифа Обручника, святого апостола Якова, брата Божого, ми хочемо відкрити свої серця, щоб Боже Слово прийшло до нас і принесло нам свою Божу мудрість. Коли, дорогі, роздумуємо над життям Пресвятої Богородиці і святого Йосифа, адже ці дві особи є, згідно святого Євангелія, згідно євангелістів Матея і Луки, просто нероздільні. На жаль, святий Йосиф є дуже тихий, дуже спокійний. Святе Євангеліє не передає його ні одного слова. Ми приглядаємося до них як до ікони, через яку ми приходимо до нашого Спасителя. Шлях до Ісуса веде через Пресвяту Богородицю і святого Йосифа. Нині ми їх зустрічаємо в важкій дорозі, в великій тривозі, в великій небезпеці. У такому коротенькому фрагменті Євангелія від Матея ми кілька разів чуємо: «Вставай, вирушай у дорогу! Вставай, вертайся!» Одні накази. Що таке? Чому така велика тривога? Небезпека життя Божого Сина. Ми не знаємо, дорогі, наскільки святий Йосиф усвідомлював собі цю надзвичайну місію, яку він отримав від Бога Отця, який доручає йому опіку над його сином, над другою особою Божою, над Сином Божим. Опіку над Матір'ю Божою. Дорогі, здається, що святий Йосиф, коли приймав цю місію від Бога Отця, не міг до кінця зрозуміти і не міг собі усвідомити, що його чекає. Про Пресвяту Богородицю знаємо, що вона зберігала усі слова, які скеровані були до неї, у серці і роздумувала над ними. Напевно, і святий Йосиф так само робив. І ось, дорогі,
у тій втечі до Єгипту. Втечі з рідної землі, яка неминуче, якщо б вони залишилися, могла принести смерть. Втеча в Єгипет тоді означає піти кудись у незнану дорогу, без нічого, у голоді, у невідоме. Але Пресвята Богородиця і Святий Йосиф вирушають. Вирушають, бо так їм наказує Боже Слово. Коли ми, дорогі, кажемо, що Пресвята Богородиця і Святий Йосиф є для нас іконою, то ми розуміємо, що це були особи, які в своєму житті на першому місці поставили виконання Божого Слова. В тій дорозі до Єгипту, до того невідомого, напевно, не раз святий Йосип питався: Господи, Ти нам доручив це дитятко. Як нам пережити цю втечу? Як нам вижити? Як нам нагрітися? Як нам знайти світло? Певно, багато питань зроджувалося у святого Йосифа і у Пресвятої Богородиці. Але ішли. Дорогі, бо були переконані, що Боже Слово ніколи не помиляється. Що коли Боже Слово так каже, треба так зробити. Що не важливо є процес, труднощі, біди, нещастя. Але важливе, який буде кінець. Яке буде завершення. Оце найважливіше. І Пресвята Богородиця та Святий Йосиф були переконані, що Господь Бог зробить кінець дуже добре. Бо у Божому промислі ніколи нічого не є поганого. Божий задум завжди є добрий. Бо Господь Бог завжди людині бажає добро. Могла, дорогі, прийти зневіра. Могли десь заховатися у якомусь затишному місці і, можливо, перетривати ту небезпеку. Але вірно виконують Боже Слово. Здається, дорогі, що перебування Ісуса з Пресвятою Богородицею і Святим Йосифом не було просто перебування, як так теоретично вони могли трошки, як по-людськи кажучи, розуміти, що це особливе дитятко, адже і пастирі про це сповістили, і ангели, і мудреці прийшли поклонитися. Але так насправді було багато тривоги і багато питань. Дорогі, в наших серцях є багато смутку, тривоги і переживання. А як буде? А що буде далі? А де у тому всьому Господь Бог? Маленький Ісус ще не розмовляв. Він не міг сказати: дорогий Йосиф, дорога мама, я є з вами, я є Бог. Він ще того не міг сказати. Ісус це скаже пізніше. Пам'ятаємо добре ті євангельські тексти, коли наш Спаситель серед тих схвильованих хвиль моря, серед величезної паніки, яка запанувала між апостолами,
каже, я є. Це, дорогі, як в Старому Завіті Господь Бог, коли бажав об'явити своє ім'я, казав, я є. Я той, хто є і той, хто буде. Я є присутній. І, дорогі, у тому маленькому Ісусі ми нині. Монахи, ми вірні, ми, дорогі діти, дорога молоде, хочемо в своєму серці покласти оте глибоке переконання. Бог з нами. Різдво Спасителя, яке ми святкуємо кожного року, це є подія, яка тисячу разів хоче нас переконати в цьому, що Бог є з нами. Нещодавно, дорогі, один наш військовий пілот, який отримав звання Героя України, в одному зі своїх інтерв'ю розповів історію своєї віри. Розповів він, що був віруючою людиною. Однак, коли після 24 лютого, після тих численних повітряних боїв, багато його друзів загинуло, він похитнувся у вірі. Засумнівався. Зневірився. Де Бог? Я ж молився. Я ж за них переживав. І, дорогі, одного разу, коли він мав черговий виліт, збив 6 тих безпілотних тих апаратів, і ворожа ракета зачепила його літак. Він катапультувався. Все обличчя його було залите кров'ю. І в той момент, коли він вижив, він сказав собі, Бог був зі мною. Ніхто інший не міг мене врятувати. Мій Бог був поруч. Бог поруч, дорогі, є постійний. Не тільки у важких чи небезпечних моментах нашого життя. Бог поруч є завжди. Нехай і нині, дорогі, Пресвята Богородиця і Святий Йосиф, яких ми так любимо, які є так нам близькі, які для нас є іконою і покори, і віри, і любові, і терпеливості. І можемо перераховувати так багато можемо перераховувати, ким для нас є Пресвята Богородиця і Святий Йосиф. Але дуже би хотів нині, дорогі, щоб ми з цієї урочистої божественної літургії, з нинішнього Божого Слова, що промовляв до нас Євангелист Матей, взяли бодай одне. Оте глибоке переконання, що у будь-якому випадку, але все ж таки у будь-якому випадку, Господь є з нами. Він є Богом поруч. Богом, який ніколи не покидає. Але, звичайно, за тим слідує питання, чи я є вірний Богові? Наскільки я є вірний, вірна Богові, тому, який є поруч? То вже, дорогі, певно, це питання обертається, Боже, де ти є? В питання,
де я є відносно Бога. Нехай, дорогі, це переконання Божої присутності ніколи не покидає нас. Амінь. Христос рождає!